Ну, просто геть від Москви. Чим далі від них, тим ближче до культури. Це вже зараз всі зрозуміло, що якщо ті, хто виросли, читаючи Пушкіна, і оця велика російська культура, вона призвела до геноциду в Бучі, значить це просто не цивілізація, це помилка. Це просто якийсь от регресивна фаза Радянського Союзу, яка лишила в собі тільки радянський мотлох, який, ну, але він все одно стріляє, і використовуючи його, от несе оце от смерті, жахіті, нічого позитивного. Тому бажання України від цього дистанціювати очевидне. Що там заявляє Шендерович? Ну, це, в принципі, хай заявляє, що завгодно. Так, і ще він каже, що ми нацисти саме тому, що ми хочемо розвалити Росію. А Шендерович хоче, щоб Путіна вигнати, але щоб Росія збереглася. От поясніть навіть тим, можливо, іноземцям, які вважають, та ні, ну не треба, треба зберегти Росію. Чому нам треба, щоб вона розвалилася? От який зв'язок між безпекою світу і розвалом Росії? От простою мовою. Просто поки існує, скажімо, державне утворення, яке можливе лише в форматі викрадення чужих унітазів, і воно достатньо велику територію окупувало і зберігає достатньо великий бойовий потенціал, це вічно буде загроза всім, у кого є там унітази або, скажімо, якісь нормальні там автотранспорт, інфраструктура. Це єдиний принцип існування Російської імперії. Тобто це така необольшевицька, неомонгольська імперія, тільки вже така дуже на мінімалках, яка, ну, як було, квінтесенція Росії, це те, що вони казали, коли воювали в Грузії, коли вони захопили казарми грузинської армії, і російські солдати казали, от у них хороші казарми, хороша екіпіровка, а ми, як бомжи, ми побіділи. От ці бомжи вічно будуть кудись диратися, сподіваючись просто кров'ю, насильством отримати щось від Homo sapiens. Тому це формування має бути стерте, якби, на з карти з землі, поділене, і лише коли воно буде поділене, тоді вже сусідні народи зможуть принести туди культуру по шматочкам. Десь займуться цим китайці, десь японці, десь українці, десь казахи, десь це будуть країни Балтії. Тому це просто очевидно робочий сценарій для того, аби на землі побільшало освіти, культури і поменшало загрози варварства і геноциду.